Вітаю вас, мої любі, мої неперевершені сподеї, викладачі, співробітники, всі, хто слухає сьогодні нас. Я вітаю вас з стін нашого найстарішого, разом з тим наймолодшого навчального закладу, з стін Національного університету Острозької академії, з найвеличнішим нашим святом, з Днем Незалежності. За ці 31 рік в Україні народилося нове покоління. Покоління українських патріотів, які по-справжньому люблять свою вітчизну, які зараз захищають її незалежність, віддаючи за неї своє життя. Острозька академія, яка відродилась за часи незалежності, як фенікс з попелу, на цій славетній історії України і князів Острозьких, зараз не стоїть осторонь цього процесу і всіма силами намагається допомагати нашим воїнам, нашій армії і разом з тим здійснювати якісно освітній процес. І цим ми теж наближаємо нашу перемогу. А перемога буде. Ми в це віримо. Нашу незалежність ми не віддамо нікому. Нашу незалежність ніхто не вибере і не переможе. Слава Україні! З Днем Незалежності!